Студенти одного із миколаївських вишів б'ють на сполох. Молоді люди нарікають на жахливі умови проживання у гуртожитку. Фотографії кухні та санвузла розмістили у соціальних мережах, чим і викликали великий резонанс в місті. Адміністрація ж університету про проблему знає та обіцяє провести ремонтні роботи найближчим часом. Доброго ранку. Для студента 4-го курсу Андрія Овчаренка гуртожиток став другою домівкою. Про умови проживання хлопець розповідає небагато. Моя власна, ну, треба тут робити ремонт. Ну, як і всіх, моя думка однакова, що треба робити ремонт. На коридорі, де проживає Андрій, ще три кімнати. Спільна кухня та санвузол на всіх. Скрізь обшарпані стіни, підлога без покриття та застарілі комунікації. Нам пропонував робити ремонт, ми навіть обдумали його робити, але справа в тому, ну, що було, спочатку вже пішла як зима, то зимою ми не хотіли робити ремонт, а коли вже настала весна, ну то ви бачите, що сталося. Перед тим, як заселитися до гуртожитку, студенти підписують договір та на власні очі бачать, де будуть проживати. Нарікань на умови не було. Ситуація, яка склалася на гуртожитку, є не досить приємною. Я розглядаю це подію як конкуренція між гуртожитками, між університетами нашого міста. Про викладені фото у соціальних мережах адміністрація університету коментує просто. Студенти невдало пожартували, адже саме в цих блоках мали зробити капітальний ремонт. Є певний порядок, законний порядок, який треба пройти, щоб це закінчити. І вже підготовлена документація на проведення тендеру. Після проведення тендеру ремонт в інших вже блоках також буде проведено і закінчено. Наразі в університетському гуртожитку капітально відремонтували 9 блоків та повністю оновили душову кімнату. У вересні планують продовжити будівельні роботи у всій 9-поверхівці. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.